Свято весни прийшло і до Вінницької колонії. 8 березня діти, що потрапили на досудове слідство, виготовляли листівки, аби привітати тих, хто чекає на них удома. Підлітки, що ступили на слизьку стежку, такі листівки робили вперше. Кажуть, подарунок своїми руками – справа не з легких. Та стараються з усіх сил, адже даруватимуть поробки найріднішим. Зі своїми руками майже ніколи нічого не роблю. Раніше куплялися, коли була вдома. Так, перша листівка. Кому буде так листівка? Мамі. Ну, робив для сестри, подарувати теж сестрі. Мама, вітаю тебе зі святом всіх жінок. 8 березня. Бажаю щастя, здоров'я, самого найкращого. Ну, з 8 березня вітаю і, звісно, живаю. Щастя, радості, добра. Будь веселою завжди. Що задумано, ісповніть. Жість прекрасна, це повність. Такі майстер-класи ніколи не проходять даремно, констатують психологи. Більше того, заарештованим просто необхідно час від часу виготовляти щось своїми руками. Так, лишення свободи – це дуже важливо, оскільки люди знаходяться все время в замкнутому стані, в замкнутому пространстві, з одними і тими ж людьми знаходясь. І от такі, скажімо, мероприятия дуже положительно впливають, дозволяють людям розслабитися, навіть побачити друг друга не в цих стінах і приблизитися до звичайної життя людства. Попри те, що для затриманих вже створено два гуртки, спортивний і художній, зробити листівку власноруч погодились усі затримані. Реагували теж нормально, в принципі, тому що розказали, що це буде і для кого це буде робитися, тому з задоволенням вийшли для цього. Листівки, що виготовили слідчо заарештовані, вже надіслано по домівках. Вони замість дітей грітимуть серця батьків і матерів у той час, поки їхні чада відбуватимуть покарання. Інна Кондратюк, Аркадій Іпатов, новини телеканал «Еверест».